Привіт-привіт! Тема релігійна тематика. Візьму з вами таку простеньку тему, яка не суперечить, напевно, ні одній релігії. Це і намалюємо Адама і Єву. Так. І де буде дерево починатися? Стовбур. Так, тут буде змія, будемо так казково малювати, добре? В неї будуть ось такі очі, і такі хитрі брови. Так, змія на дереві, і ми... Малюємо. Так. Змія обов'язково має язик. Так. Так, тут. І показуємо. Будемо розгалуджувати дерева. Гілочки. Тут у мене дуже. Так, так. Тут ділимо. Ось так. Так. Були там яблука. Великі намалюємо. Яблуко. Ось так. І листочки нам треба показати, да? Декоративно будемо так малювати, для того, щоб у всіх вийшло і всі були задоволені результатом. Ось. Так, на яблуках є відблиски всюди. Сонце буде звідси. Власна тінь. Ну, тепер ми можемо намалювати Адама і Єву. Так, давайте намалюємо просто ось такий овал один. І ще один. Зараз я подивлюся, що ви там бачите. Добре. Так. Тепер я намалюю брови. Це Адам у мене буде. Малесенький носик. Рот. У неї здивований рот у Єви. Потім я продовжу трошечки. Крапочка. І ось так буде волосся Єви. І ось так додамо їй. Шия. Очі. Півкруга. Півкруга, як радуга, да? Як весела. Знизу. Так, потім малесенькі плечі.
Так, вуха я забула намалювати. Вуха ми малюємо паралельно. Тут, де ніс і очі, щоб ви їх не опустили і дуже високо не було. Так, і така чілка. Далі. Ось так і тут. Так. Далі Єва. Єві ми малюємо. Верхню частину купальника з листочків і сукенку. Покажіть, яка довга. Я побачу, чи вас видно там. Ні? Так. Ось так тут. Середній. Так. Це я ноги. Можна і довші зробити. У мене вже такі вийшли. Короткі. Так. Адама. Тіло. Листочки. Знову ніжки. Так, йому ось так зробимо. А тут ось так. І ось сандалі вийшли, да? Так, вона може у мене впасти. Бачите, як я її криво зробила. Ну, вже як є. Ножки товщина. І з'єднали. Показали сандалі. І ось так. Залишилися в нас руки. Давайте зробимо йому місце для локтів. Адам буде тримати яблука. Так. І Єва. Просто якісь ручку намалюйте, там не так. І ось її рука. І давайте теж її яблуко покладемо. І я забула її волосся зробити. Давайте таке довге волосся. Ось так. Вуха. Ось так. Все, можемо приступати до кольорового вирішення. Квіточку якусь зробимо. Ось так. Все, чекайте другу частину.